Княжна Ріпніна і вчорашній кріпак Тарас Шевченко. Жінка з тонкою душею побачила у поеті генія. Її почуття до нього – нечуваний виклик тодішнім звичаям. Не знаю чому, але коли я вперше побачила незнайомого, я раптом відчула гострий запах свіжескошеної трави. Терпкий запах, від якого серце защеміло. Але Шевченко не прийняв її откровень. Про почуття княжни до поета у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться фільм «Яготинське літо» на YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.